Всім привіт, вітаю вас на каналі. Ну що ж, новий день, нові можливості, нові знахідки. Так от, вибрався сьогодні на коп, знову на те місце, де знайшов кошель, з надією, що тут є ще цікаві речі. Ну, в принципі, будемо шукати. І якби деякий результат вже є. Є монетка, є медальйончик. Ось так, тоді сідайте позручніше, будемо шукати, робіть каву, бутерброди і гайда. Ну що ж, почнемо, напевно, з медальйончика. Ось від нас. Не дуже він такий і старесенький, як би хотілося. Але тим не менш приємна знахідка. Ось такий у нас медальйончик. Доволі така прилічна глибина. Ось так. І давайте зараз подивимося до нашої монетки. Монетка це у нас радянська, нічого такого особливого. 67-й рік. Але тим не менш приємно, бо є монетка перша. Ось так. Тоді, друзі, що? Шукаємо далі більш цікавіші речі, якщо вони, звичайно, тут є. Територію ще ходити і ходити, всю картинку вам не буду показувати. Ось так. Оп. Що, я казав, що прийдемо за цікавими речами. До речі, я дещо знайшов цікаве, дуже цікаве. Ну, мені хочеться реально покусати собі всі пальці, всі локті. Тому що, що, знайшов вуницю, але вона не цілесенька, абсолютно, блін, настільки шкода, давайте дивитися разом. Взагалі, не глибоко було, зараз її промию і вам покажу. Блін, дивіться, ломата по бокам. Тут, в принципі, і трактор, напевно, їздив і розламав її, бо тому що, що знайшов був, ху, блін, серце замирає. Знайшов був гільзу, вона повністю сплющена. Зараз відмію вам і покажу, друзі. Ну що ж, дивіться, яка в нас вона виглядає. Блін, настільки шкода, друзі, шкода. А отак, як писав один камрад, що таким знахідкам більше 1000 років важко знайти цілесенькими. Ось так, але тим не менш, приємна знахідка. Фух, яку я забираю, звичайно. Добре, продовжуємо далі наші пошуки. Ось так. Не знаю, чи тут хтось ходив, не ходив, ну яма взагалі малесенька, не знаю, як так пропустили. Ось так, шукаємо далі. Оп. Ну що ж, у нас знову є знахідка. Це одна копійочка, я навіть її не брав, нічого не чистив. Ось дивіться, яка гарна монетка. До реформи. Оп, вже впала. Ну що ж, давайте подивимося, який рік. О, 50. 57-й, друзі. 57-й рік. Давайте дивитися разом. Ось така чудова монетка. Фокус. Не хоче фокусувати. Ось така монеточка. Голка. Ось у нас що дзвеніло. Ось так, шукаємо далі. Друзі, напевно, все-таки, да, портал відкрився в мене, фартовий портал, що лізу з знахідки. Ви не повірите, що я знайшов, я сам просто дивовижно здивований. Так от, були перед цим знахідки, майже взагалі на поверхності, я вам пізніше покажу. Ну, зараз в мене таке є, що в мене просто серце калатає ще досі. Давайте разом дивитися, я думаю, що, блін, вже руки знову трасуться. От, іменно я ходжу, шукаю, так, з металодетектором. Особливо для таких відчуттів, коли серце завмирає, руки починають ростися. От таке задоволення, мені подобається. Ось так, менше говорю, в цьому зараз я знайшов, це просто бомба. Думав, що кусок металу, хоча перебивало кольоровим. Друзі, дивіться, яка сукірчина. Фух,
Фу, бляха, муха. Збився з кадру. Я просто в шоці. Який він величезний. Блін, тут слова зайві. Одні емоції. Перший раз такою довжиною нахожу. Блін, тут аби варто би було покупати всі сигнальчики. Все-таки луночка попалася. Можливо, десь є наконечники відстріл. Ну це я буду працювати десь пізніше, поки вибиваю кольорові сигнали, які тут є. Я думаю, що, друзі, що знахідка варта уваги та вашого лайка. Все-таки, можливо, да. І я фартовий, а можливо, ні. Ось так. Шукаємо далі. Чому багато хто питає, чому ще раніше ще тут не шукав? Тому що тут дерева були густіші, ну і сюди дуже трошки довго йти. Але, тим не менш, поки інших варіантів немає. До речі, знаєте, що я був ще тут не йшов? Різноманітні є знахідки, це як і гільзи. Ось такого серпа не чув. Не знаю, це мій вже по рахунку четвертий чи п'ятий, що я нахожу в лісі. Ну, ця знахідка, вона взагалі божевільна і дивовижна. Ось так. Ну що, пізніше я вам покажу весь результат, який буде. Залишайтеся на каналі. Дуже важко тут пробиратися між цими деревцятами, але тим не менше все одно приємно, бо тут майже ніхто ще не ходив. Дивіться, що я знайшов. Тільки не знаю, чи це було красаво, чи це не красаво. Бо я в них взагалі не розуміюся, одне маю, і то чисто випадково побачив в інтернеті, що подібна форма предмету, ну і забрав. Ось таке, і в мене є тут знахідка малесенька, не стара, а воєнна, це у нас гудзичок німецький. Ось так, з вушком. Ось так, тоді, друзі, шукаємо далі. Так, друзі, у нас є знахідка знову. Ось такий ключик. Метал доволі такий цікавий. Бронза або латунь. Ну, скоріше за все, що латунь. Дивіться. Гарний ключик. Ще один в колекції. Просто відмити і не потрібно нічого чистити. Хіба можна вкрити ще мікровоском. Ось так. Поїхали далі. Ну що ж, друзі, будемо з вами вже на сьогодні наші пошуки закінчувати. Купав я, вирвався тільки на 2 годинки, можливо, покупав 2-2,5 годинки десь так. Але результатом задоволений, там ще ходити і ходити по тих кущах дуже важко. Але скажу вам, що там саме найбільше є знахідок, тому що, давненько той лісочок зрізав, він, пам'ятаю, був старесенький, колись ходив на Маївку. Ну і там багато може бути цікавого. Так от, давайте дивитися до нашого результату. Я думаю, що сьогодні ось такий був класний результат. Де ось пищить, потрібно виключити зараз, так що давайте дивитися разом. А чи скромний сьогодні результат, чи ні, дивіться самі. Ось такий наперсток. Дивіться, потрібно його ще відчистити. Ось такого був знайшов, взагалі на поверхності. Значочка 40 копійок, якщо не помиляюся, то воно дається, на що ще був знайшов. Ну, таке, совєти. Ось таке. Я думаю, друзі, що це все-таки кресало. Ну і буде в мене ще одне в колекції. Ось так. Ну, сама більша знахідка сьогодні. Саме найкраще, я би сказав. Ось така сокирчина. Я щось думаю, що це, друзі, хазари. Хоча, може, помиляюся. Не дуже такого сильного опиту маю. Ну, думаю, все-таки хазари. Довжина дуже гарна. Не знаю, скільки тут приблизно тих сантиметрів. Ну, відчистити і буде гарний в колекції. А ви ж, друзі, напишіть, чи це хазари, чи це взагалі бойовий, не бойовий. Ось так. Тоді буду з вами, друзі, прощатися. Що я буду казати? Кому сподобалося відео, самі знаєте, що робити. Це підписатися на канал, написати свій коментар. Вам не важко, мені приємно. Ось так. До наступних зустрічей. Всім пока.